вітаємо вже нашого ранкового гостя. Це Микола Шкрібляк, директор навчально-методичного центру культури Буковини. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Так, тож, і ми продовжуємо тему весілля. 8 вересня о 12:00 у музеї «Просто небо» відбудеться 5-й фольклорно-етнографічний фестиваль «Осінь весільна». І всі ми на нього чекаємо, і нам цікаво, що ж очікувати цьогоріч. Як завжди, це свято улюблене для чернівчан, буковинців і гостей нашого краю, тому що весільна обрядовість, вона у нас унікальна, вона настільки неповторна, настільки і самобутній наш край. Ви знаєте, що навіть в одному селі можуть бути на одному куті одні традиції, на іншому трошечки інші традиції. А весільна обрядовість увібрала в себе найкращі зразки пісенної, хореографічної, музичної творчості. Я вже не кажу про те, що це найкраща одежа виймалася колись із скриня, тепер те люди, що надбали, зберігають і передають з покоління в покоління. Тому все краще, що є надбано народом за багато століть в нашому краї, все буде, звичайно, певною мірою репрезентовано на нашому святі. Наше свято, як ви вже сказали, 5-те, і щороку ми міняємо формат. Відверто кажучи, це вже в 5-й раз ми пробуємо приміряти, який формат найцікавіший був би, найдинамічніший, найбільш, так би мовити, сприяв тому, щоб розкрити усі оці самобутні аспекти буковинської весільної обрядовості. Врешті-решт, ми не можемо сказати, який з цих форматів найкращий. Ми починали з того, що ми робили 4 весілля з різних етнографічних регіонів Буковини. Це було також дуже цікаво. Потім ми почали робити по 2 весілля, наприклад. Молодий у нас був із Гуцульщини Буковинської, це з Путили. Молода була з Кельменеччини, з Бессарабії. Так само у нас були весілля кіцмансько-румунське, будемо казати, українсько-румунське. Молода була з Южинця, а молодий був із Сторожинеччини. Це також було дуже все цікаво, сплетіння оцих ось традицій. В минулому році у нас таким повномасштабним святом весільним сплелися всі традиції і обряди Заставнівщини. Це було також дуже цікаво. У нас там найбільше народних фольклорно-етнографічних та фольклорних колективів, які ці традиції, і не тільки ці традиції, а загалом народну обрядовість гарно розвивають. Ми вдячні загалом всім аматорам, тому що так, як вони готуються до весільного свята, мабуть, до жодного не готуються. Тому що це десь, знаєте, це логічно, осінь, якраз пора весіль, Бог дасть погоду, а яка би погода не була для весілля, немає значення, весілля не переносять, ви знаєте. Так що у нас з всією атрибутикою, з піснями, танцями, з обрядами цьогоріч буде 5-та осінь весілля. Клас. Ну, ми згадали про формати минулих років, а все-таки, який буде формат цього року, яка от програма цього року? А цьогорічне свято цікаве буде тим, що ми зібрали ось такі цікаві фрагменти весіль з усіх районів нашої області. Ого. І ми хочемо ці фрагменти скласти в єдиний такий весільний обрядовий вінок і продемонструвати це і на великій сцені, але перед тим у нас добрих півтора години колективи будуть все це відтворювати на обійстях музею. Там багато цікавих об'єктів. Тобто, починаючи від ранку, так? Від 12-ї години, весілля, починаючи, власне, де будуть зустрічати дружби з дружками і з музикою, як це має бути. Потім будуть ходити молоді і молода, запрошувати на весілля, як це відбувається і дотепер в Буковинському селі. Можливо, не завжди в таких гарних народних строях це роблять, як наші люди це відтворять. А потім на обійстях музею все це буде відтворено. І о 2-й годині, десь приблизно, може трошечки раніше, розпочнеться велике, оце, так би мовити, театралізоване весільне дійство з початком самого весілля і до завершення, коли вже покривають молоду,
І, звісно, що саме весілля закінчується. Я думаю, що родзинкою цьогорічного нашого свята будуть гості. Це народний аматорський фольклорно-етнографічний колектив «Червона калина» Ніжинського міського палацу культури. Mm. Вони дуже готувалися, здається, з зими, з лютого місяця. Вони готувалися, щоб нам десь впродовж півгодини відтворити весілля Сіверщини. Адже ж Сіверщина для нас наче то далекий край, але насправді це той край, який також, як ви побачите, має дуже багато спільного з нами у весільній обрядовості. Можливо, трошки не так співають і не так одягнені, як буковинці. Але тим це і цікавіше. Так, але тим дуже цікаво. І це дуже енергетично наснажений колектив. Ми давно спілкуємося з цим колективом, вони дуже цікаві. І вони їдуть до нас, щоб продемонструвати сіверське весілля і всі традиції, звичаї та обряди цього весільного дійства. Ну і цікаво, ви говорили, що молоді там тими роками були хтось з Гуцульщини, хтось з Кельмінців. Цього року хто молоді? А цього року вже молодих буде більше, тому що обрядів буде більше. Але ви побачите, молоді, як завжди, найкращі. У нас молоді завжди вони найкращі, вони найцікавіші, з ними найбільше фотографуються. І найбільше досягнення наших свят, ми в музеї проводимо, мабуть, ви знаєте, три свята – від Різдва Христового до Йордану, так. Христос Воскрес, Воскресна Україна, ну і Осінь весільна. Але оце свято має найбільше своє досягнення, коли вже під кінець весілля закінчується на великій сцені, то дехто думає, що це справжнє весілля і несе дари нашим молодим. Ви серйозно? Так, що в нас вже були такі випадки. Так, ми хочемо бути акторами наступного року, теж хочемо подарунки. Це дуже цікаво. Так що, коли в таких випадках досягаєш такої правдивості, значить свято вдалося. Тобто, свій культурний продукт ми запропонували так, що люди повірили в те, що це справжнє буковинське весілля. Клас! Це справді цікаво. Ну і, як кажуть на Буковині, у нас не один раз було так, що коли вже весілля доходить до кінця, і дехто підходить і несе гроші, каже, заграйте нам сабаш, тобто заграйте нам данець. Тобто, так, як це колись було на весіллі, дає гроші, там кидає декілька там купюр, значить, щоб для когось там зіграли танець. Ну, зараз у нас за сучасними обрядами в ресторанах замовляють там пісню чи вітання, а колись це було найгоноровіше заграти сабаш, наприклад, замовити сабаш для своїх там якихось кумів чи знайомих. Ну, а якщо гоноровий парубок, то він міг замовити для своєї дівчини. Так що... До речі, ми знаємо, що фестиваль починається о 12-й годині. І до якої він буде тривати? Я думаю, що десь так до 6-ї години, можливо, навіть і до 7-ї, якщо весільні гуляння вдасться, що люди захочуть відпочивати, танцювати, і погода цьому буде сприяти. Ми, як зазвичай, закінчимо свято десь близько 18-19 години. Угу. Звісно ж, буде буковинська кухня з усіма цікавими смаколиками. Будуть майстри народного мистецтва, які привезуть свої вироби на продаж. Ну і всякі різні розваги, які пропонує Музей народної архітектури та побуту. Як завжди, всі будуть працювати всі локації, до свята готуються заздалегідь. Ви знаєте, ми почули, що деякі готуються ще з зими. Так, деякі готуються, особливо гості готуються з зими. У нас багато, насправді, заходів відбувається, зараз особливо восени. Їх, здається, що, можливо, аж занадто насичені ці дні і вихідні культурними програмами. І ви про це говорите в своєму телеефірі дуже часто. Ви знаєте, що скільки буде інших форматних фестивалів. Але я сподіваюся, що це свято не залишиться поза увагою наших буковинців, особливо гостей, звичайно, які відвідують наше місто і наш край. І хочуть завжди відчути якусь, так би мовити, родзинку. Побувати в тому середовищі справжньої буковинської автентичної культури. Я пам'ятаю, минулому році після цього фестивалю заходжу на Фейсбук
І просто вся стрічка фотографіями майорить з саме з цього фестивалю. І в мене, на жаль, того року не вийшло побувати, і я так шкодувала. Думаю, все, я чекаю цього наступного року. Насправді так відбувається. Загалом усі великі фольклорно-етнографічні чи мистецькі свята, ми вже до цього звикли і дуже вдячні тим, хто нас підтримує. Кажуть, закінчується тим, телефонують і кажуть, ну ви порвали Фейсбук. Кажу, ну це не ви, це не ми, а це ви. Бо ви нас, так би мовити, пропагуєте. І ми вдячні і друкованим засобам масової інформації, які постійно пишуть про наше свято, вишукують якісь цікавинки, родзинки. Адже на цьому святі, попри все, теж це масове свято, але там дуже цікавих багато особистостей, цікавих людей, з якими можна поспілкуватися. Для фахівців можна з ними просто записати якусь чи пісню, чи звичай, чи обряд розпитати. Там неймовірно цікаві люди приходять на це свято. Ну і даруйте вже за таку сумну нотку. Так може відбуватися, що ці люди можуть бути востанні на цьому святі. І треба використати той момент, поки вони в змозі приїхати на наше свято. Розповісти про ті традиції. І розповісти, і навіть не тільки розповісти, і бути частиною показати цих традицій. І це дуже важливо для розвитку і збереження традиційної культури. Нам цих людей треба берегти як скарб, вони є носіями культури нашої. І ті неповторні перлинки, які вони несуть, те, що вони можуть передати, навряд чи можна буде навіть колись десь там із друкованих наукових праць скласти докупи. Знайти. Це 100%. Пане Миколо, у нас залишається одна хвилина. Я пропоную вам проанонсувати ще раз захід, запросити всіх буковинців та гостей на свято. Отже, обласне фольклорно-етнографічне свято «Осінь весільна» уже п'яте відбудеться цієї неділі, 8 вересня, початок о 12:00, музеї «Просто небо». Ми вам щиро дякуємо за нашу розмову. Справді, ми так трохи вже занурилися в ту атмосферу. Чекаємо вашого фестивалю. Впевнені, що все пройде просто перфектно. Бажаємо вам успіхів і гарного позитивного дня.